Зустріли зі сльозами на очах та з подякою на вустах. Рідне село Залужжя сьогодні прощалося з захисником, справжнім патріотом своєї держави Іваном Яремою. Знову і знову від ворожої пулі погибають наші діти, наші онуки, наші родини. Засмучується наше село, тому що ще раз на одну людину молоду стало менше. Він достойний похвали, достойний уваження і слави, і честі за те, що не пошкодував своє життя, не пошкодував свою душу віддати заради нас і з вами. Закарпатець боронив Україну у складі військової частини А-44-74. Був відчайдушним військовослужбовцем та мужньо боронив державу. Захищав її кордони на сході. Не боявся глянути в очі ворогу, адже знав, що захищає своє. Свою родину, землю, країну. Життя героя обірвалося під час виконання бойового завдання. Трапилося це 25 грудня 2023 року. Настане той час, коли ці герої будуть перед Богом, як то ті ангели, які положили свою душу заради рідних і близьких. Низько уклонюємося їм за той, можна казати, не чоловічий, а сверхчоловічий подвиг, коли знаючи, що там їх чекає смерть, а вони йдуть, захищаючи нас і з вами, і нашу державу. У храм Покрови Пресвятої Богородиці прийшли рідні, друзі та побратими захисника, аби віддати йому останню шану. Кожен молиться, аби його душа знайшла спокій на небесах. Колись Господь сказав, що коли учні його запитали, який найбільший подвиг є у цьому світі. І Господь колись звернув свою увагу учнів і всіх нас, сказавши, що нема більшого подвигу, ніж віддати душу свою за ближнього свого. Упокой, Господи, душу усопшого раба Твоєго. І прости йому всякої сурішення вольної і невольної. Ми звернемо свої молитви і попросимо у Бога йому милості. Прожив повних 37 років. Мало, звісно, зовсім мало свого земного життя. Прощається від рідної сестри Мар'яни, шогра Анатолія, племінників Олександра та Богдана. У захисника залишилася сестра та родина. Іван був справжнім українцем. Він обов'язково побачить перемогу України, проте вже з неба. Пам'ять про його подвиг заради країни житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.